Будинок знаходиться у селі Корнин, що неподалік Рівного. Того вечора чиновник був вдома. Розповідає, вночі почув тріск. Тріщала металочерепиця. Подумав, що це якийсь ураган чи що, але подивився на вулицю, тихо. Відкрив двері і спальні і пішов дим з другого поверха. Я через балкон спустився на вулицю і розбудив сестру. І ми вийшли на вулицю і набрали 102. Пожежа вирувала на другому поверсі. Вогонь знищив дах, частину кімнати, меблі та домашні речі. Увесь будинок у Кіптєві, перший поверх залитий водою. Завдяки оперативним швидким діям вдалося не допустити розповсюдження вогню на другу частину будинку та на сусідні будівлі. Приблизно о 4 годині 30 хвилин пожежа була локалізована. Травмованих та загиблих на місці під час пожежі немає. Олександр Данильчук підозрює, що його будинок хтось підпалив. Думає, все через вибори, адже є кандидатом у народні депутати. Наразі судиться з ОВК, аби та перерахувала голоси на 18 дільницях. Вважає, що його опонент виграв нечесно. Чисто сьогодні якраз розглядається в суді зобов'язати окружну виборчу дільницю перерахувати 18 дільниць Сарни, 17 Сарни і одну Сарнинський район. Опоненти, конкуренти хотіли мене залякати, чи якби я не проснувся, то я б сьогодні вже на суді участі не приймав. Втім, сусіди чиновника сумніваються, що це був підпал. Мовляв, будинок добре захищений, мають власники і кілька собак. От як його підпалити? От скажіть мені, там же хмара собак. Так же ж тут, от самі подумайте, от як? Як? Ви 2 метри забор, залізти туди, собаки. Як? Працівники міліції поки не багатослівні, чекають акту пожежі від рятувальників. Відповідно до нього і кваліфікують подію. Попередня кваліфікація цієї події кваліфікується як за частиною першої статті 194 Кримінального кодексу України – умисне пошкодження чужого майна.